Всем привет! Я на долгожданном открытии Ryanair, который будет летать теперь с Киева. И оказывается, полеты стартуют не с конца октября, а вот сегодня, 3 сентября, уже первый рейс в Берлин. И сейчас мы будем это отмечать. Вот там много журналистов, представителей прессы, телеканалов. Это действительно большое событие. Так что сейчас будем встречать самолет. Саме цього року, що саме з двох державних аеропортів, номер один авіакомпанія Європейського Союзу, найдешевші авіакомпанії світу, починають літати. Це великий крок вперед для всієї держави. Це те звичайне, буденне життя, яке ми будемо мати в Україні найближчим часом. Чи Ryanair не буде єдиною компанією, яка зайшла на цей ринок лоукостів український? Насправді ні, ми бачимо, що ринок економічно росте. Якщо по світу ріст авіаційних перевезень в середньому 5%, для країн Європейського Союзу це близько 8-9%, то Україна демонструє третій рік поспіль ріст 30-25% щороку плюс. Це величезний показник, який цікавий для всіх, для багатьох авіакомпаній. Переговори тривають, тому я думаю, що і для компанії Ryanair буде гідна конкуренція і на українському ринку, і на ринку міжнародного. Ми маємо цього року 11 напрямків. Це я всі на пам'ять не помню, але це Стокгольм, це Вільнюс, це Варшава, Барселона, ще 4 напрямки у Польщі, це Братислава. Give it one more chance.